Бляш. Бляш. Звісно, яке колесо. Чотири метри. Яка ще одна маленька. Все маленьке. Боже, який сусний. Ням-ням-ням-ням. Самолет. Наші квартали. А велика не йде, цьому не замочку. Тебе не дуже рідко. Та тьмі. Господи, шоу то, я не можу то никати. Шоу то. То якийсь... Щось таке, якось із того. Боже, що? Никай там дуже такий. Боже, він? Никай там такий. О, так. І все живое. Чуєш, знаєш із цього, як опозирує? Опозирує так, як можна туди. Ти точно живе? Ти там теж дощ, яка там сіль. Чекає поворот, так? Ну точно. Тут виходить. От, я. Мене гоните? Де? Твою не вийти. Ага, я їм. О, фак, вийти. О, так який страшний. Це змія? Я не знав, хлопець. Бібо страшно вживу. Серйозно. Мені плохо. Стала ти кукати тільки на нас. Дома до мене, дівчина. Дашки записати. А то що за мене? Мало, так. Над нами тоже.
Рибка, розова шоу. Yeah.